Хакери атакували українські радіостанції та розповсюдили фейк про проблеми зі здоров'ям президента України. Сьогодні було здійснено хакерську атаку на сервери та мережі радіостанції Тавр Медіа в управлінні радіогрупи дев'ять провідних радіостанцій. Кіберзловмисники розповсюдили інформацію про те, що президент України Володимир Зеленський нібито перебуває в реанімації, а його обов'язки виконує голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. У компанії Тавр Медіа повідомляють, що озвучена в ефірах радіостанції інформація не відповідає дійсності. Наразі Відповідні служби працюють над вирішенням проблеми. Прес-секретар президента України повідомив, що він перебуває в доброму здоров'ї та продовжує виконувати свої обов'язки.